Асфальт поверх криги – так, ремонтують дороги на Львівщині. Роботи на трасі Другобич-Самбір на відео зняв один із водіїв і опублікував у Фейсбуці. На цих кадрах видно, як шляховики засипають у ями асфальт і розкатують поверх щільного шару льоду. Користувачі написали під публікацією тисячі гнівних коментарів, вимагають від влади оцінити такі дії працівників, які пускають на вітер державні гроші.